Додому з малятами, а ще й з непорожніми руками. Такий дарунок підготували для мам, які народили дітей у День міста. Цього року, 27 травня, в Кривому Розі народилося 11 дітей. Ми стараємося навіть от в цей день, день жінки, які народжують, оговорить им об этом, что это вы рождаете в день города, что ваши дети – новые жители Кривого Рога. Вот. И что обязательно вас, после нахождения еще в стационаре, вас ждет обязательно сюрприз. Для Кривого Рогу це давня традиція. Новонароджені у день, коли Кривий Ріг відзначає річницю із дня заснування, отримують в дарунок візочки. В перинатальному центрі перший дитячий транспорт отримали батьки чотирьох дівчаток. Щасливих мам з визначною подією у житті привітав мер міста. Поздравляю вас с праздником Дня города и то, что вы принесли городу вот такую радость. Принесли нам, жители нашего города. И все понимают и все видят, что если рождаются в городе дети, значит, в городе есть перспектива. Значит, люди уверены в завтрашнем дне. Передавайте дома привет всем из семьи, близким и родным. Вікторія Кравченко – мама новонародженої Соломії. Разом з іншими породіллями не приховує вдячності за подарунки від міста. У мене вже друга дитинка, дуже чекали дівчинку, і дівчинка народилася в такий день, ну, як неожиданно, і що дуже приємно, що подаруночки нам вручили, навіть якось ми не ожидали, і всі дівчинки також дуже шоковані, і хочемо сказати дякую за такий приємний сюрприз. Разом з дитячими візками щасливі мами отримали квіти. А за 6 років на цих дітей чекає ще один сюрприз. Народженим у День міста традиційно вручать перші портфелі. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день.